На Харківщині тисячі людей без опалення. Школярі пішли на вимушені канікули. Чому і досі немає тепла? Дізнавалася Світлана Шикера. Учителі 4-ї Куп'янської школи кутаються в жилетки. У шапках і верхньому одязі сидять у порожніх класах. Дітей немає. Для них ще на 2 тижні продовжили канікули. Бо навчатися в класах, де температура плюс 9, неможливо. Директор каже, програму наздоганятимуть у грудні. Буде ущільнене навчання. Суть заключається дуже просто. Скажемо, якщо навчальний матеріал потрібно викласти по програмі за 3 години, ми його викладемо за 2 години. Батьки жаліються, дома дітям не краще, там теж холодно. Дома ходимо, як медведі. Я на вулицю менше одежди одягла, ніж в хаті. Займатися дітям негде, кружки не працюють. Ну куди ходити дитину? Люди показують свої квартири. Через відсутність опалення стіни змокли, з'явилася пліснява. Це наш угол. Так, у нас тут ще було критично, ми вже трохи починаємо лічити. Побачивши знімальну групу, люди сходяться, бідкаються, не знають, де шукати порятунку. Коли дадуть тепло, місцева влада точно сказати не може. Ми вчора були у Говорова. Вот. Он от нас прятався, його там замикали в кабінеті, обіцяв отоплення дати в п'ятницю. Але у них ще нічого не рішено, ні договору нету, нічого. Надіваємося, обуваємося, закутуємося в шапочки, в рукавичках. Все на себе так спати лягаємо під 2-3 одіялами. У міськраді Куп'янська пояснюють, нині запустили тільки 3 твердопаливні котельні. Їх вистачить, щоб обігріти дитсадки і лікарню. А на 14 котелень «Нафтогаз» не дає лімітів через мільйонні борги попереднього комунального підприємства. На сьогодні борг, який НАК «Нафтогаз» планує підписати договір реструктуризації, складає більше 96 мільйонів гривень. Це борги ще підприємства ХОКП «Дріт», також обласного комунального підприємства, яке за різних причин, тобто це і не платежі населення, і несвоєчасне відшкодовування державою різниці в тарифах. Через несвоєчасну сплату НАК «Нафтогаз» нараховував штрафи. Щоб місту дали тепло, треба реструктурувати борг, підписати гарантійні листи, отримати ліміти на газ, і тільки потім можна буде запустити котельні. Швидко, кажуть, у мерії не вийде, а вже за тиждень синоптики прогнозують справжні морози. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область.